На набережні Перемоги близько 8 ранку в середу сталося ДТП. В аварію, що перекрила рух у центр на три дорожні смуги, потрапили три автомобілі. Постраждалих двоє – водійка «Лексусу» 80-го року народження та 8-річна дівчинка. Їх доставили до обласної лікарні імені Мечникова. Стан жінки тяжкий. Сильне ушкодження голови, перелом ребер, зліва і кісток тазу. Лікарі роблять усе можливе, аби стабілізувати постраждалу. Патрульні кажуть, за словами свідків, водій Крайслера рухався на зелене світло з центру, в напрямку житлового масиву «Перемога». Як раптом з парковки будинку номер 30 виїхав «Лексус», перетинаючи подвійну суцільну. Водії розминутися не встигли, до того ж зіткнулися із ще одним автомобілем. Вона перетинала, мабуть, мала намір здійснити розворот і поїхати в бік центру. В якій саме ділянці це було, чи на перехресті, вже буде слідчі встановлювати. Попередньо вона є винуватцем цієї дорожньо-транспортної пригоди, тому що автомобіль Chrysler з того, що сказала свідки та сам водій, рухався на зелене світлофору. Такие травмы, которые зачастую нельзя прогнозировать, они могут дать самое сложное осложнение спустя 2-3 дня. В настоящее время реаниматологи стараются уменьшить отек мозга, сделать все возможное, чтобы те переломы костей таза, которые у нее присутствуют, были зафиксированы.